Понад рік 19 амбасадорів проєкту «100 вчинків відповідальних громадян» шукали унікальних українців, які вплинули на позитивні зміни у місцевих громадах. Більше про проєкт та чим він закінчився – дивіться далі у сюжеті. Сумчанин Євген Рубцов працював прикордонником, однак вирішив кардинально змінити своє життя і поєднати його з творчістю, яка б приносила задоволення не тільки йому, а й оточуючим. Чоловік почав малювати космос. За власний кошт створив планетарій, який оздобив картинами та муралом на честь Чорнобильської трагедії. Вхід до музею планетарія зробив безкоштовним для всіх. І це лише одна зі 100 історій, що відшукали творці проєкту «100 вчинків відповідальних громадян». Тут говориться про вміння, здатність розуміти діяльність, вчинки, їхні наслідки. Наслідки на державу, на суспільство, на громаду, на власну, на сім'ю, на самого себе. Враховувати інтереси. Ось про цю відповідальність ми говоримо. І от досягаючи цієї місії, яку ми поставили багато років тому назад, ми в 2001 році запустили проект «100 вчинків відповідальних громадян». Проєкт ініціювала команда Центру демократії та верховенства права. Вони залучили 19 амбасадорів у 19 містах України, які шукали унікальних людей. Вчинки цих українців позитивно вплинули на життя місцевих громад. Керівниця проєкту зазначає, з початком повномасштабного вторгнення кількість надзвичайних історій значно збільшилась. Ми бачимо щодня тисячі історій, тисячі людей, які роблять неймовірне, які, здавалось би, в страшних ситуаціях, в страшних обставинах роблять багато корисного і доброго для інших людей. І це ми бачимо з перших днів війни. Аби виокремити найунікальніші історії, організатори запустили всеукраїнське онлайн-опитування, що тривало з 13 жовтня до 18 листопада минулого року. Так і утворився список фіналістів. Ольга Перехрест, редакторка проєктів The Ukrainians, каже, що свою місію вбачала в тому, аби якомога більше людей дізналися про тих українців, які своїми маленькими щоденними справами вже зараз змінюють світ. Чимало героїв, з якими ми працювали, не ставились до своїх досвідів, до своїх вчинків, перепрошую за тавтологію, як до чогось надзвичайного. Хоча, якщо дивитися уважно і розпитувати їх, і розповідати, ти розумієш, що за, звісно, якимись простими людськими долями ховається якась надзвичайна історія, якась історія, яка варта тим, щоб її поділитися, про неї розказати, її підсвітити. У Луцьку унікальних українців розшукувала Іванна Романюк. Дівчина переконана, твердження, що добрі вчинки люблять тишу, не актуальне зараз. Насправді наші люди себе недооцінюють. Але що потрібно зробити для того, щоб наше суспільство стало більш відповідальним? Напевно, показувати свій приклад. Тому що дуже часто до війни я чула, до повномасштабного вторгнення, що хороші вчинки, вони люблять тишу. Насправді ні. Потрібно показувати. Історії про унікальних українців можна знайти на сайті проєкту «100 вчинків відповідальних громадян». Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».